Воднева революція, про яку ви не знали. Привіт усім любителям автомобільної історії. Сьогодні ми зануримося в часи, коли майбутнє здавалося ближчим, ніж зараз. Поки весь світ сьогодні ганяється за екологічністю, мало хто знає, що ще у 70-х роках минулого століття в Радянському Союзі всерйоз планували пересадити всіх на водень. І головним підослідним у цій сміливій грі став легендарний ризький мікроавтобус РАФ. Чому саме він? Все просто. Модель 2203 мала ідеальну компоновку для розміщення експериментального обладнання. У ті часи водень вважався не просто альтернативою, а справжнім паливом майбутнього, яке мало витіснити нафту. Магічне перетворення двигуна. Все почалося з амбітного проєкту наукового інституту НАМІ. Наприкінці 70-х років інженери не просто мріяли, а вже крутили гайки. Вони розробили унікальну на той час бензоводневу систему живлення. Логіка була геніальною у своїй простоті. Коли ви стоїте у заторах або повільно котитеся містом, двигун споживає чистий водень. Як тільки ви виїжджаєте на трасу і даєте газу, підключається звичайний бензин. Це була така собі гібридна схема, але не електрична, а паливна. Інженери хотіли всидіти на двох стільцях, зберегти потужність і при цьому очистити повітря міст від смороду. І знаєте що? Це спрацювало. Перші ж тести показали неймовірні результати. Витрата палива впала у 2,6 рази. Уявіть собі таку економію сьогодні. А рівень шкідливих викидів став настільки низьким, що тогочасні прилади ледь фіксували бодай щось. Це був справжній технологічний прорив, загорнутий у звичний кузов латвійського бусика. Сховище під тиском та перші кілометри. Як ви розумієте, просто залити водень у бак замість бензину неможливо. Це газ, і він дуже примхливий. Тому друга фаза розробок у 70-х роках була присвячена справжній інженерній магії, системам зберігання. Інженерам НАМІ та Кванту довелося перетворити задню частину РАФа на пересувну лабораторію. Металеві губки та величезні балони. Однією з найцікавіших розробок було зберігання водню у зв'язаному стані. Використовувалися спеціальні металогідриди, це такі металеві сплави, які вбирають водень у себе, наче губка воду. Це було безпечніше, ніж возити газ під величезним тиском, але додавало машині чималої ваги. Уявіть собі, звичайний мікроавтобус раптом важчав на кілька сотень кілограмів лише через паливну систему. Проте розробників це не зупиняло. Паралельно випробовувалися і класичні балони високого тиску, які розміщували під підлогою та в задньому звисі кузова. Досвід реальної експлуатації. Найцікавіше те, що ці машини не просто стояли в боксах. Почалася дослідна експлуатація в реальних автопарках. Декілька водневих рафів моделі 2203 були передані для роботи в міських умовах. Водії спочатку з острахом дивилися на нові датчики та незвичні балони. Але згодом вони оцінили м'якість роботи двигуна. На водневій суміші мотор працював набагато тихіше, а детонація практично зникала. Головним мінусом була відсутність заправної інфраструктури. Кожна заправка перетворювалася на цілу спецоперацію з використанням пересувних компресорних станцій. Експериментальні зразки намотували тисячі кілометрів, збираючи безцінні дані. Радянські вчені були впевнені, ще трохи, і ми побудуємо мережу водневих станцій по всьому Союзу. Це був пік оптимізму, коли здавалося, що нафта – це лише тимчасовий етап, а водень – це назавжди. Космічні технології та квантрафів. 80-ті роки принесли нові ідеї. Якщо раніше водень просто спалювали у звичайному двигуні внутрішнього згоряння, то у 1982 році стався справжній технічний стрибок. На світ з'явився квантрафік. Це була вже не просто машина з газовими балонами, а справжній електромобіль, який возив власну електростанцію з собою. Електрохімічне диво.
Замість звичного двигуна під капотом з'явився електропривод. Але звідки бралася енергія? Тут на допомогу прийшли розробки Інституту джерел струму під назвою Квант. Вони адаптували технології, які використовувалися в космічній програмі, а саме електрохімічні генератори або паливні елементи. Працювало це так: водень і кисень вступали в реакцію всередині спеціального блоку, в результаті чого вироблялася електрика і звичайна водяна пара. Жодного диму, жодного шуму, лише чиста енергія. Потужність силової установки складала близько 15 кВт. Максимальна швидкість такого мікроавтобуса сягала 70 км на годину. Для того часу це був абсолютний космос у прямому і переносному сенсі. Тріумф на Електро-82. Головний вихід у світ відбувся на міжнародній виставці Електро-82. Коли відвідувачі бачили знайомий силует ризького мікроавтобуса, вони навіть не підозрювали, що всередині ховається технологія майбутнього. Квант-Рафік став зіркою експозиції. Закордонні фахівці були вражені. Радянський Союз продемонстрував робочий прототип, який випереджав аналогічні розробки багатьох західних брендів на десятиліття. Це був момент тріумфу. Здавалося, що серійне виробництво вже не за горами, а безшумні та екологічні бусики незабаром з'являться на вулицях Києва та Риги. Але, як це часто буває з випереджаючими час проєктами, за красивим фасадом виставки ховалися серйозні проблеми, про які не прийнято було говорити вголос. Захід водневої ери та втрачені можливості. Після гучного успіху на виставках здавалося, що зелене світло для водневого транспорту вже горить. Проте історія розпорядилася інакше. Початок 80-х років став для проєкту водневого рафа початком кінця. Що ж завадило революції? Бюрократія проти прогресу. Головною причиною зупинки робіт став людський фактор та зміна пріоритетів. У керівництві галузевих міністерств відбулися кадрові перестановки. Нові чиновники не бачили сенсу вкладати величезні кошти у складну інфраструктуру, будівництво заводів з виробництва водню та мережі заправних станцій. Бензин тоді коштував копійки, а нафтові родовища здавалися невичерпними. Крім того, виникли й технічні нюанси. Електрохімічні генератори були неймовірно дорогими у виробництві через використання рідкісних металів. Ресурс перших паливних елементів був обмеженим, а їх обслуговування потребувало фахівців рівня інженерів космодрому. Вага обладнання суттєво зменшувала корисне навантаження, замість 10 пасажирів автобус міг вести лише 5. Сумний фінал експерименту. З середини 80-х фінансування почало скорочуватися, а згодом проєкти в НАМІ та Кванті повністю закрили. Унікальні експериментальні зразки, які ще вчора були гордістю радянської науки, опинилися нікому не потрібними. Більшість із них були розібрані на запчастини або просто згнили на задвірках інститутів. До наших днів дійшли лише поодинокі фотографії та технічна документація. Один із водневих первістків з великими труднощами вдалося зберегти для музею, як пам'ятник епосі, коли інженери не боялися мріяти про неможливе. Сьогодні, коли ми бачимо сучасні водневі автомобілі від провідних світових брендів, варто пам'ятати, українські та латвійські інженери ще півстоліття тому довели, що це можливо. Водневі рафи так і залишилися сміливим експериментом, випередивши свій час на добрих 40 років. Це була гарна спроба змінити світ, яка, на жаль, розбилася об стіну бюрократії та дешевої нафти.